У Росії скасували черговий концерт Андрія Макаревича. 13 грудня музикант не виступить у Єкатеринбурзі. Причин організатори поки не повідомляють. Раніше концерти Макаревича відмінили в Пермі, Новосибірську та в кількох інших містах Росії. Здебільшого, цитую, через низький попит на квитки. Нагадаю, російський рок-музикант активно підтримує Україну і виступає проти політики Путіна.